кімнаті депутата Коломийської районної ради відбувся круглий стіл. На засіданні говорили про якість та ефективність надання адміністративних послуг. На захід приїхали фахівці із обласного центру, а також спеціалісти тих відділів, управлінь та установ, які надають такі види послуг населенню Коломийщини. Поспілкувався з учасниками зібрання і мій колега Богдан Малецький. Коломийщина – один із трьох пілотних проєктів на Прикарпатті, де створили центр надання адміністративних послуг. Працює він кілька років і має добрі відгуки про свою діяльність. Про це на круглому столі заявила директор молодіжного громадського центру «Еталон» Леся Аронець. Ми підбиваємо річний підсумок реалізації проєкту, а проєкт реалізовується 30 місяців. Тобто за перший рік ми робимо такий як проміжний звіт. За цей час, власне, в області створено 19 центрів надання адміністративних послуг, але три райони – це Коломийський, Надвірнянський і Калужський райони, які входять в рамках проєкту, є пілотними. Це означає, що і програмне забезпечення, і, скажімо, всі інноваційні підходи апробовуються на цьому районі, а далі будуть поширюватися на території Івано-Франківської області щодо підвищення надання адмінпослуг і наближення влади до громади. На засідання круглого столу запросили представників санстанції, земельного відділу, управління міграційної служби, архітектури та інших, які працюють у сфері надання послуг. Заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Любов Михайлишин каже, що із введенням у дії ЦНАПу людям стало набагато легше отримувати відповідні документи. Я думаю, що це надзвичайно для нас важливе, оскільки завдяки проекту і підмозі Європейського Союзу ми мали змогу технічно оснастити відкритий центр надання адміністративних послуг. Крім того, матеріально-технічне забезпечення його створило прекрасні умови для роботи як адміністраторів центру, так і для відвідувачів. І, власне, в цьому році вже підписано угоду про співпрацю як другого етапу. Леся Лазарівна вже інформувала про те, що проект діятиме впродовж 30 місяців. Завдяки проекту адміністратор центру, керівник центру мала змогу відвідати центр надання адміністративних послуг у Вінницькій області. Крім того, плануються візити до Латвії і Польщі. Представники обласного центру розповіли про хід виконання проєкту підвищення якості та ефективності надання адміністративних послуг в Івано-Франківській області. Також вони зазначили, що Коломийський центр – один із кращих у регіоні. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».